сьогодні випуск нашої рубрики буде легким та святковим. Але ми перевіримо, як жителі нашого міста відреагують на українські традиції і скільки можна наколядувати на центральній вулиці міста. Першим на очі до дівчат потрапив ось цей молодий чоловік. І, здається, він поки не розуміє, що відбувається. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так і не зрозумів. Вибачаємо. Ось ще чоловіки. Радуйся, земле, син Божий. Зорієнтувалися. Все, чого не шкода. Одну гривеньку, другу, та для моїх колядниць, та на нові черевички. Ой, бідний пан господар, бідний. Віддали останнє. І знову дівчата оточили чоловіка, і він одразу запитує, що гроші давати. Щедрого нового року, щастя, здоров'я, кохання, навіки, щоб усі побажання збувалися. Дякую. Здається, йому сподобалося. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, і цей чоловік так само залишився задоволений, що й підспівував. Народився. Жіночки слухають задоволено і вирішили віддячити дівчаткам. Ой, як багато чоловіків. Дівчата так просто їх не відпустять. І знову чоловіки, та що ж це робиться? Віддячили. Напевно, кудись поспішають. Хлопці одразу вирішили дати гроші, але не дослухали. Цій гарній жіночці дуже сподобалися наші колядниці, і вона порадила до чоловіка підійти і побільше посміхатися йому. Бо прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся. Ну ніяких емоцій, лише грошей дав. А ці чоловіки тікають. І ці також. І ці також тікають. А ці чоловіки хоч слухають. Пані господине, радуйся. Ну а цих жіночок нам просто хотілося порадувати. Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Особо не напружуючись на центральній вулиці міста, сьогодні ми перевірили, як можна заробити гроші і як реагують наші містяни на наші українські традиції. Отож, заробили ми сьогодні 240 гривень. Дякую вам, дівчата, я пішла.